Захищати сумську громаду зі зброєю в руках Валерій пішов одним з перших, розповідає дружина. Чоловік пішов в тероборону захищати наше місто з початку війни, з 24 лютого. Поблизу села Іволжине Сумського району Валерій отримав важке поранення – черепно-мозкову травму. До нас звернулась вже його дружина з проханням спочатку дійсно здійснити реабілітаційні заходи, і потім з'ясувала, що йому потрібна така операція. Але, на жаль, нема у нас в лікарні фінансових можливостей самим придбавати титанові пластини, так називаємо, якими можна цю деформацію якби виправити. Да? Коштів на придбання матеріалів для операції у родини не було, тож дружина Валерія через його побратимів знайшла благодійника. Допомогти зголосився депутат Сумської обласної ради Віталій Калініченко. Я завжди піклуюся про людей, а тим паче про нашого захисника, який боронить нашу батьківщину. Звернулася його дружина з проханням виділити кошти на допомогу на операцію. Я, не задумуючись, виділив. І дякувати Богу, дякувати лікарям, все добре. Операція вищої категорії складності тривала майже 3 години і проводилась у клінічній лікарні Святого Пантелеймона вперше. Виконана була операція тиждень тому, вторинна пластика дефекту черепа титановою пластиною, яку предоставив Віталій Миколаєвич. От, ми виконали операцію, хворий зараз почувається згідно, як кажуть, важкості та об'єму перенесеного втручання. Валерій Овчаренко вже оговтується після операції. За тиждень чоловіку зніматимуть шви. Нога. Згорює, а так нормально. Аби відновити стан здоров'я після важкого поранення, Валерію необхідна реабілітація в провідних клініках за кордоном. Але і тут обіцяє допомогти депутат. Перемога буде за нами, Україна переможе. Непохитно вірить у нашу перемогу і захисник сумської громади Валерій Овчаренко. Все буде Україна. Новини СТС.